Ранкова кава продолжает радовать вас Ириным внешним видом. Дякую. У нас на очереди наши следующие гости. Ира их представит, а я пока приготовлю для них кофе. Кристина Корінь, головний бібліотекар сектору соціокультурної діяльності Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка. Народилася 30 червня, закінчила соціально-педагогічний інститут «Педагогічна академія». Улюблена книга – «Майстер і Маргарита» Михайла Булгакова. Життєве кредо – нагадуйте про себе і вам відкриють. Резнік Тетяна – завідувач сектору соціокультурної діяльності Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка. Народилася 11 квітня, закінчила соціально-педагогічний інститут «Педагогічна академія». Захоплюється мандрівками. Улюблена книга – Люко Дашвар «Кров з молоком». Життєве кредо – у світі немає нічого неможливого. Проходьте до мене, дівчатка, дуже приємно. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми сьогодні говоримо про сьомий, правильно? Це вже сьомий фестиваль молодіжної книги на вулиці Дворцовій. Розкажіть про нього. Що це буде? І він вже буде проходити завтра. Так. Користуючись можливістю, ми хотіли б запросити всіх кіровоградців та гостей нашого чудового міста 18 вересня з 10 до 15.00 завітати до Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка, біля якої буде відбуватися вже сьомий фестиваль молодіжної книги на вулиці Дворцовій, який цього року буде відбуватися під назвою «Нові часи, нові герої». Цьогорічний фестиваль, він є надзвичайно особливим для нас, адже він такий нетиповий. Із всіх фестивалів, тобто зазвичай це такі розважальні заходи, цьогорічний фестиваль, він має таке патріотичне спрямування. І в рамках фестивалю ми будемо, тобто все, що буде відбуватися в рамках фестивалю, воно буде підтверджувати таку позицію, що Україна – це єдина країна. А також ми будемо робити все для того, щоб допомогти нашим кіровоградським солдатам, які знаходяться в зоні АТО. Адже в рамках фестивалю будуть приймати участь громадські організації, які займаються допомогою саме нашим кіровоградським хлопцям в зоні АТО. Тож всі, хто завітають на фестиваль, вони зможуть принести якісь речі, можливо, пожертвувати якісь кошти або надати таку моральну підтримку нашим хлопцям. Ми хотіли подякувати всім нашим партнерам, завдяки яким цей фестиваль буде можливим. Це управління у справах сім'ї та молоді Кіровоградської ОДА, управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Кіровоградській області, обласному центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», а також нашим постійним партнером Ковзанці Слайс, магазину «Колір сонця» та фірмі «Ласка». Які конкретно будуть заходи? Ну, трошечки хотіла б розповісти вам про фестивальні акції, які у нас будуть відбуватися. Традиційною вже акцією є у нас «Подаруй бібліотеці книгу». Тож, кожен, хто має в своїй колекції вдома десь якусь книжечку, якою хоче він поділитися з нами, то таким чином ми будемо за допомогою наших користувачів розширювати наш фонд бібліотеки. Будь-яку книгу можна придбати? Так, звичайно. Або художню літературу, або, може, у вас якісь енциклопедії. Може, навіть дарчим нас. Це може бути. Ух ти. Так. А далі, дуже цікавою акцією в нас буде таке спільне створення рушника, українського рушника, в дуже цікавій техніці, торцювання воно називається. Для цього потрібен не тільки гафрований папір, який буде розрізаний на маленькі шматочки, і за допомогою палички ми будемо скручувати і наклеювати на макет цього рушника, він вже буде готовий. Ось. І таким же чином, ну, майже такою ж технікою, будемо робити вінок-оберіг для України. Він буде у кольорах нашого прапору, жовто-блакитний. Тобто кожен учасник фестивалю, він зможе долучитися до цієї справи, і спільними зусиллями ми зробимо таку гарну, таке пано, одне і друге. І саме головною такою акцією в нас буде акція «Подаруй листівку воїну». Ми будемо створювати і збирати ці листівочки потім після фестивалю. За допомогою наших волонтерів ми будемо їх передавати нашим кіровоградським воїнам безпосередньо у зону АТО. І сьогодні ми принесли з собою такі листівки. Заготовочки. Да. І просимо ведучих ранкової кави також долучитися до цієї акції. Ми вам такі заготовки листівок принесли. І, будь ласка, просимо написати якісь побажання нашим хлопцям, тобто всередині
всередині, і вони тоді обов'язково потраплять до них. Давайте тоді, поки ми пишемо, так, поки ви пишете, ви не соромтеся, будь ласка, пригощайтеся ранковою кавою. Розкажіть, це вже сьомий фестиваль. Так. Яка його мета? Для чого його влаштовує бібліотека Боченка в Кіровограді? Як ми вже сказали, тобто мета цього фестивалю – це саме патріотичне виховання молоді. Підтвердження позиції, що ми, українці, по-перше, найкращі, по-друге, що ми, Україна, єдина країна. Також підтримати наших хлопців в зоні АТО, тому що навіть волонтери кажуть, що інколи гарне слово, добре слово з дому, воно набагато такі більш варте, ніж, наприклад, ті самі харчі або теплі речі, хоча ми будемо збирати їх також. Також в рамках фестивалю хотіла б сказати, що буде надзвичайно багато подій відбуватися, тобто це така насичена програма, і все воно буде пройнято таким українським колоритом та духом патріотизму. У нас буде відбуватися безліч майстер-класів цікавих. Це майстер-класи зі створення оберегів, майстер-класи сплетення національних браслетів, створення національних прикрас для одягу. Треба ще з собою мати якийсь матеріал? Ні, потрібно лише ваша присутність, тобто всіх кіровоградців і майстри, вони допоможуть все це створити. Також у нас буде діяти такий пункт от створення таких от листівочок. Ми будемо пропонувати всім кіровоградцям створити листівки, написати листа, можливо, намалювати малюнок, для того, щоб наші хлопці все це отримали. Ми всіх будемо дарувати ось такі от браслетики, даруємо їх і вам. Україна єдина. Давайте зав'яжемо. Mm. Тобто кожен відвідувач фестивалю отримає такий браслетик на згадку. А також будемо пропонувати створити такі магнітики, наклеєчки, можна так сказати, з національною символікою, які ми також зараз вам подаруємо. Ого! Ось такі на згадку. Прямо... Тобто, ось, будь ласка, обирайте, кому який, тобто, які можна приклеїти на комп'ютер або десь на холодильник. Це буде надзвичайно гарно і надзвичайно цікаво. Ми хочемо сказати, тобто, це не всі заходи, які будуть відбуватися, їх дуже багато. І... Я на кофі-апарат приклею. Так. Запрошуємо всіх долучатися. Також, окрім майстер-класів, у нас також будуть відбуватися такі творчі майданчики. Не буде цього разу таких веселощів, тому що вважаємо, що це зараз не на часі. Але такий, в патріотичному стилі все це також буде. Також ми, звичайно, не забуваємо за книгу, тому що ми бібліотека і місце книги у нас найголовніше. Тож всі наші майстер-класи, вони будуть, так скажемо, супроводжуватися тематичними викладками. Ось, якщо це буде, наприклад, манікюр, патріотичний розпис якийсь на нігтях, то, звичайно, ми будемо робити викладку літератури з такої ж тематики. А далі, ми, звичайно, не забули, який фестиваль без розваг. І в такому теж патріотичному напрямку зробили такий інтелектуально-розважальний майданчик під назвою «Українські розваги». Ось, наше управління... управління державної надзвичайної ситуації України в Кіровоградській області. Вони приготували дуже цікаву акцію. Вона називається «Запобігти, врятувати, допомогти». Тобто, що іменно буде, ми не будемо відкривати всіх карт. Це акція з безпеки життєдіяльності. Да. Тобто, вона допоможе зорієнтуватися в таких надзвичайних ситуаціях, тобто, як себе потрібно поводити. Да. Також наші фахівці бібліотеки, відділу абонементу і спільно з Кіровоградським обласним центром здоров'я населення, вони, спорт для всіх під назвою, вони будуть проводити такі інтелектуальне розважальне змагання під назвою «Бібліодартс». Тобто ми будемо використовувати мішень, дротики будемо кидати і відповідне запитання будемо задавати нашим учасникам, за що вони теж будуть отримувати від нас такі подарунки, солодкі. Так. Я так розумію, що можна буде, це на Дворцовій, да, прямо буде? Так, це буде відбуватися на вулиці Дворцовій, квартал від вулиці Декабристів до вулиці Калініна. Але я думаю, що нас буде чутно і буде видно, тому ніхто не пройде повз. Як Христина вже сказала, тобто розваги будуть, але вони такі більш стримані будуть. Якщо це музичні виступи, то будуть виступати наші кіровоградські молоді музиканти, будуть виступати наші кіровоградські барди, тобто це така більш патріотична пісня. Якщо розваги, то це такі інтелектуальні
інтелектуально-патріотичні. Будуть у нас оформлені цікаві книжкові виставки, присвячені Кіровоградщині, тому що незабаром, через кілька днів, ми відзначаємо 260-ту річницю з дня заснування міста. Це будуть фотовиставки, дуже цікаві. Одна з них – «Нові часи, нові герої». Це фотовиставка портретів хлопців, які загинули, на жаль, в зоні АТО. І ця виставка вона користується надзвичайним попитом. Тому що багато людей приходять поглянути на цих хлопців, дехто приносить фото, тому що, на жаль, не всі фото у нас є, і багато хто приносить свої фото, тобто дружини приходили або рідні, тобто знають, що фото немає, і приносили на цю фотовиставку. Тому ми її також виставимо на загал суспільства і запропонуємо, можливо, хтось щось може додати. Можна буде подивитися на тих героїв кіровоградців, які нас захищають, так, зараз захищають. І ще ми можемо додати до... У нас є інша фотовиставка проєкту «Митці війни. Родина пам'ять живе». Тобто кожен, хто має якісь світлини з тих часів ще, тобто це 30-50 роки, післявоєнні і довоєнні, ось, і можна приносити ці фотографії, ми будемо розширювати нашу виставку. Тобто це дідусі, прадідусі, бабусі, всі, хто брав участь у воєнних діях, тобто можете приносити фотографії свої, ми теж їх виставимо на нашому стенді. Незвичайно, ще раз хотіла б наголосити на тому, що присутніми на фестивалі будуть громадські організації та волонтери, які займаються допомогою в зоні АТО. Тож просимо всіх, у кого є бажання допомогти, тобто прийти на фестиваль, можливо, принести якісь речі, можливо, кошти, можливо, просто там створити листівочку і передати її хлопцям. Я думаю, що це їм буде також надзвичайно приємно. Моральна підтримка зараз надзвичайно необхідна всім. Не тільки приємна, але й полезна, як ніколи, тому що вже ночі стали холодними, потрібна тепла одежда, дійсно. Очень интересная и занимательная беседа. Я не задал ни одного вопроса. Ты заслухался. Да, я заслухал. Огромное вам спасибо, девушки. Наши открыточки уже готовы. Я принимаю. Від ранкового нашого побажання. Ми забираємо ці листівочки і обов'язково їх передамо. І ще від нашого партнера «Формули смаку» для вас ось такий от вкусний подарок, такий от плетеночка вам. Угощайтесь, пожалуйста. Можете продовжувати пити кофе. Ми говоримо огромне спасибо. У нас сьогодні в гостях була Тетяна Резник і Кристина Корінь із бібліотеки Бойча, наскільки я просто пропустив, заслушався. Огромне вам спасибо. Дякуємо. Ще раз, друзі, 18 числа з 10 до 3 часов дня. Уже завтра. Уже завтра, да, приходите, будет очень интересно, это уже 7-й фестиваль, я думаю, что будет и 8-й, и 9-й, но этот не будет им уступать ни в чем. Огромное вам спасибо, а мы продолжаем.